Ви знаєте, дивлячись сьогодні на вас, радіє моє серце за те, що ми є в єдності, за те, що ми є разом. І хочу вам на завершення подарувати пісенні рядки однієї української народної пісні, бо саме українська пісня – це є душа нашого народу. Це є те багатство, яке передається нам з покоління в покоління. І ми повинні пам'ятати про те, що передавали нам наші предки. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що перший цвіточок, то рідний батечко, хорошенько цвіте. Сьогоднішній день. Дякую!